Газовий подарунок до свята. Україна та Росія домовилися про транзит блакитного палива. Новий контракт підписали сьогодні у Відні. Він діятиме до 2025 року. Докладніше про угоду року розкаже Марина Григорян. Підписанню газового миру між Україною та Росією передував складний і затяжний процес переговорів. Українські політики та міжнародна спільнота прогнозували, що ймовірність дійти згоди до нового року дорівнювала нулю. Однак після зустрічі в нормандському форматі, подробиці яких, до слова, досі невідомі, з'явився бодай шанс знайти спільну мову. Уже після Парижа тривали чотириденні перемови у Відні, ще два раунди – у Берліні і Мінську. І ось нарешті новий газовий контракт підписано. Згідно з домовленістю, Федерація повертає нам борги. Україна відмовляється від частини претензій до «Газпрому». Та головне – блакитне паливо транспортувати продовжує. Ще одна перемога. Для когось, може, і маленька, а для країни велика. НАК «Нафтогаз України» отримав від «Газпрому» 2,9 мільярдів доларів компенсації за рішенням Стокгольмського арбітражу. Гроші вже на українських рахунках відповідно до досягнутих домовленостей. При цьому Україна відмовляється від вимог до «Газпрому» сплатити 7 мільярдів доларів штрафу та не подаватиме новий позов на 12 мільярдів. Як зазначають у владі, завдяки продовженню транзиту бюджет однаково ці гроші матиме. Ми отримали від російської сторони 2,9 мільярдів доларів компенсації, фактично, тобто платежу на виконання Стокгольмського арбітражу на користь «Нафтогазу». Ми отримали контракт на 5 років. В перший рік з гарантованими обсягами прокачки в 65 і по 40 в кожні наступні 4 роки. Щороку «Нафтогаз» отримує понад 2 мільярди доларів за транзит російського блакитного палива. Якби контракт не продовжили, Україні довелося б консервувати частину своєї газотранспортної системи. Новий договір потрібен і Федерації, адже «Північний потік-2» досі не добудований. А без України було б неможливим постачати газ України і Європи. Це спричинило б кризу і в ЄС. А отже, зросли б ціни на блакитне паливо і в Україні. Тепер же є перспективи для зниження тарифів. Це закладає дуже важливу основу для можливого зниження подальшого цін на газ, що безумовно може позитивно відобразитися в платіжках простих українців та створити додаткову конкурентну перевагу для українського бізнесу. А головне, Київ показав, що є надійним партнером для ЄС у газовому питанні, вважає міністр енергетики. Україна продемонструвала всьому світу, що ми є надійні, послідовні та той партнер, який виконує свої зобов'язання. Ми зробили все для того, щоб забезпечити безпеку в регіоні. Ми зробили все для того, щоб не було ніяких переривань у постачанні газу, як транспортування території України, так і для наших європейських партнерів. На головну домовленість року вже відреагували в Україні. В опозиційній платформі «За життя» вважають, що тепер першочергове завдання влади – зниження тарифів для населення. Я не хочу даже рассматривать сценарий, когда ГТС не будет работать, о чем рассуждали некоторые наши политики из прошлой власти. Это преступление перед страной, и то, что состоялось подписание, да, это компромисс, со всех сторон болезненный компромисс, но это необходимо, чтобы были рабочие места и поступление в бюджет, и техническая безопасность нашей страны соблюдена. А я считаю, что у нас должны быть прямые контракты с Российской Федерацией по закупке газа у наших предприятий. Прекратить заводить тот же русский газ через Европу на 100 долларов дороже, чем в основном занималась прошлая власть и прошлое руководство «Нефтегаза». И обеспечить снижение стоимости газа для наших потребителей. Это абсолютно понятно, должно произойти, и мы будем следить, чтобы это произошло. А в уряді вже пообіцяли, новий контракт спонукатиме до зниження ціни на газ на українському ринку. Марина Григорян, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер».